Комон, Русі. Вон. Русі. Вишановний пане посол, ваша екселенція, дякую вам за вже не першу нашу зустріч і за вашу персональну підтримку України і підтримку з боку Японії, України і українського народу. Також я хочу подякувати за лист від спікера Хосода. Це дуже цінно для мене, тому що це ті особисті і людські відносини, на яких будується вся міжнародна політика. Я дуже хочу вашій особі подякувати Японії як країні, яка з першого дня цієї страшної війни підтримує Україну і підтримує не тільки політично, але й конкретними діями. Я от хочу подякувати вам за те, що сьогодні ви поруч з Україною і разом ми засуджуємо цей безпрецедентний військовий злочин, який вчиняється на території нашої країни. І разом ми протистоїмо агресору, яким є Російська Федерація і режим Володимира Путіна, з тим, щоб врешті-решт демократичні цінності і мирний спосіб співіснування вони мали пріоритет. Хочу попросити вас. Президент України Володимир Зеленський вийшов з формулою миру, яку він презентує широко в світі. Я дуже прошу, щоб Японія підтримала цю формулу миру і розглянула можливість взяти патронат над одним чи декількома пунктами цієї от формули миру, тому що тільки разом ми можемо встановити мир, але мир, який засвідчить перемогу демократії в цьому світі. Хочу привітати Японію з початком головування у групі семи. І я сподіваюся, що, як і при попередньому головуванні Німеччини, Україна буде мати можливість долучатися до роботи Великої Сімки у всіх можливих форматах, в тому числі і в парламентському форматі. Це для нас було би дуже цінно. Також ми дуже розраховуємо на підтримку Японії як непостійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у 2023-2024 роках, що питання, які стосуються перемоги України, відновлення України, вони будуть на постійному порядку денному і підтримуватися Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми дуже раді, що пан Кішіда, він закликав світове товариство об'єднатися навколо санкцій проти Росії під час свого відеозвернення до учасників міжнародної конференції, а також вдячні Японії за запровадження з 3 лютого, буквально от, а нещодавно це рішення було, прийнято персональних санкцій проти окремих осіб країни-агресора. Також я дуже вдячний Японії за низку рішень щодо посилення військової підтримки України, і це стосується військової допомоги, яку Україна отримує від Японії, деяких оборонних товарів, дронів, бронежилетів, сталевих касок. І ми дуже сподіваємося, що в майбутньому Японія розширить номенклатуру військового нелетального обладнання. Я от хочу підкреслити, що я дуже заінтересований в розширенні нашого міжпарламентського співробітництва. Це для нас дуже важливо. І я вже не один раз і очно, і онлайн зустрічався з вельмишановним паном спікером Хосодою Хіроюкі. І я хотів би, щоб наші контакти продовжувалися. І я з превеликим задоволенням запрошую його в Україну, якщо буде така можливість. Також я дуже ціную його участь, його звернення у форматі відеоконференції до першого, під час, яке відбулося під час першого парламентського саміту Кримської платформи. Також я от хочу подякувати вам за надану з боку Японії фінансову і гуманітарну допомогу для України. Сьогодні ми зустрічаємося в дуже такий скорботний день, це річниця Голокосту. Але ми знаємо, що в Україні також є дуже такий скорботний день. Це наш український Голодомор, який був вчинений сталінським режимом, і це відбулося 90 років тому. І тому для нас питання продовольчої безпеки – це є дуже важливе питання української національної політики. І тому я дуже радий і ціную активну участь Японії в підтримці ініціативи президента України «Grain from Ukraine».
Також я от хочу сказати, що ми усвідомлюємо, що війна обов'язково завершиться, війна завершиться перемогою України, і стане питання відбудови України. Для нас дуже цінним би було, якби Японія, яка відома усьому світу своїми технологіями, своїми інвестиційними проектами, прийшла в Україну своїми фірмами, своєю підтримкою для того, щоб ми разом продемонстрували усьому світові, що відбудова України – це історія успіху усього світу. Тому, вельмишановний пане посол, вельмишановні члени посольства, я дуже дякую вам за цю чергову нашу зустріч. Я переконаний, що у нас буде попереду ще дуже багато зустрічей, і просто хочу знати і хочу сказати, що двері українського парламенту, який з першого дня війни знаходиться на своєму місці, завжди відкриті для наших друзів. Тому дуже вам дякую.